Реліф – контроль над симптомами геморою. Газета «Ель Паїс» з посиланням на власні джерела повідомляє про те, що Іспанія відправить в Україну ракети до «Петріот» замість самої системи протиповітряної оборони. Такою є інформація, я нагадаю, від міжнародних медіа з посиланням на власні джерела. Іспанія погодилася поставити Україні партію ракет до «Петріот», але не саму систему протиповітряної оборони всупереч тиску з боку НАТО та ЄС, аби європейські країни, у яких вона є, доставили її Україні. За даними видання, передача невеликої кількості ракет з максимальною дальністю 24 кілометри, кожна одиниця коштує більше $1 мільйона відбудеться після відмови міністра оборони Іспанії передати Україні батарею, яку з 2013 року розгорнуто на кордоні між Туреччиною та Сирією. Міноборони Іспанії категорично відмовилося передати Україні батарею «Петріот». Їхній аргумент начебто полягає у тому, що ці системи є, цитую, єдиними ефективними проти ракетного нападу, як було продемонстровано у війнах в Україні та на Близькому Сході, і що чисельність Збройних сил Іспанії зараз є низькою. Зрештою, відомство сказало так, але лише щодо дуже обмеженої кількості ракет, оскільки військовий резерв Іспанії становить близько 50 одиниць, а перехоплювачі є дуже і дуже дорогими. Направду є дуже і дуже дорогим у такому, знаєте, фігуральному і переносному сенсі, адже ці ракети і ці батареї допомагають просто зараз вберегти життя українців, які кожного дня, денно і ночно страждають від дій Російської Федерації. От щойно ми з вами свіжий приклад розглядали. 11 година ранку, і росіяни запустили 2 керовані авіабомби на територію Сумської громади. Протистояти цьому без міжнародної допомоги дуже і дуже важко. І сподіваємося, що ось це рішення від Євросоюзу і від інших наших країн-союзниць, зокрема від Сполучених Штатів Америки, наспіють усе ж таки «Петріоти» або інші установки протиповітряної та протиракетної оборони для того, аби берегти і інфраструктуру, і, що найголовніше, життя. Але тим часом, допоки, знаєте, європейські чиновники час від часу так собі міркують, потрібно надавати Україні якусь зброю, чи краще її в себе притримати, хоча не ясно, з ким вони зараз воюють, але гаразд, то диктаторські режими продовжують об'єднуватися між собою. Ми знаємо, що Російська Федерація співпрацює з Північною Кореєю, і з Іраном, який також шкоди намагається нанести не лише тим, що передає Росії свої дрони і свої розробки щодо так званих шахедів, а й на Близькому Сході теж намагається тероризувати Ізраїль. Були також і прямі атаки, але зараз ми з вами поговоримо про потенційного союзника Російської Федерації – це Китай. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг напередодні заявив, що Захід не має допустити залежності від китайських ресурсів, як це раніше було з російською нафтою та газом. Посадовець також підкреслив, що Китай має припинити підтримку Російської Федерації у війні проти України, якщо хоче мати хороші відносини із Заходом. Минулого року Росія імпортувала з Китаю 90% своєї мікроелектроніки, яка використовується для виробництва ракет, танків і літаків. Китай також працює над тим, щоб надати Росії покращені супутникові можливості і знімки. Генсек НАТО вкотре застеріг західних союзників від потрапляння у залежність від Китаю, як раніше це було від Росії. У минулому ми зробили помилку, потрапивши в залежність від російських нафти і газу. Ми не повинні повторити цю помилку з Китаєм. Залежність від його грошей, сировини, технологій робить нас вразливими, підкреслив Столтенберг. Я ж нагадаю, посол США при НАТО Джуліана Сміт звинуватила Китай у допомозі Росії досягти військових цілей в Україні, адже Пекін продовжує продавати країні-агресорці технології безпілотників та порохові компоненти. За її словами, Китай більше не може претендувати на нейтральну позицію у війні Російської Федерації проти України. Посол підкреслила, що США все частіше спостерігають матеріальну підтримку Росії з боку Китаю.